Віталія Козловського як артиста війна розкрила зовсім з нового боку. Співак дійсно дуже перейнявся подіями в країні. І ось, наприклад, записав пісню про захисників Азовсталі. Ми вільні, як хвилі у Чорному морі вільні, як повесні лани широкі сильні, наша віра відтепер навік незламна. Виконуючи її, зізнається, завжди думає про парамедикиню Катерину Поліщук із позивним «Пташка». Та й про всіх наших військових, з якими мав честь познайомитися впродовж останніх місяців, коли виступав для них у різних куточках країни. Та навіть за таких умов Віталій примудрився втрапити у кілька гучних шоу-бізнесових скандалів. Всіх їх ми, звісно, обговорили в ексклюзивному інтерв'ю ЖВЛ. Яка кішка цього разу пробігла між Козловським та Кондратюком? Та за що співаку президент несподівано вручив орден? За ці більш як півроку змінилася не лише творчість Віталія Козловського, а й він сам. Не треба підбирати слів. І в інтерв'ю ЖВЛ їх співак справді не став підбирати. Чесно про помилки минулого і емоційно про колишнього продюсера. Я прийду до нього, кину йому ту медаль, йому в список. А також про заробітки, маму, яка живе за кордоном, та колег, які його критикують. Мені не треба сьогодні себе виправдовувати перед Анжеліками Рудницькими. Не виправдання, а відверті відповіді на гарячі питання – далі. Віталій Козловський – один з небагатьох знаменитостей, хто з першого дня повномасштабного вторгнення не виїздив із Києва. У столиці він спочатку волонтерив, а потім поїхав із концертами до наших військових. Таких виступів нарахував уже майже сотню. Коли до тебе підходить головнокомандуючий і каже: «Боже, в мій виступі не уявляєте, що ви сьогодні зробили». Я тільки в цей момент почав самостверджуватися в своїй професії. Але улюблена професія співака сьогодні для доброї справи і точно не задля заробітків. Це потужніший, напевно, рік в моєму житті, в плані виступ. Якби це було в мирні часи, і там, типу, можна було за це заробляти гроші, я б вже, напевно, був би мільйонером. Але я заробляю сьогодні нуль, але я себе почуваю душевно, духовно, емоційно, реально мільйонером. За цей час Козловський також видав не одну драматичну пісню. Про веселе, каже, сьогодні не співається. Мій головний слухач – це військові. Моя музика нарешті набула якихось великих значень. Найбільш особливою артист називає пісню під назвою «Вільні». Вона написана Ігорем, хлопцем з Харкова, в будинок до якого прилетіла ракета. Вбили його сусідів. Це така пісня, я такий... Я так вдячний, що та пісня до мене потрапила. А ми вільні, як хвилі у Чорному морі вільні, як повесні лани широкі сильні, наша віра відтепер навік незламна. З кінця літа свої пісні Козловський співає не тільки в Україні. Він пояснює, чому вирішив давати концерти в Америці. В якийсь момент я зрозумів, що мені настільки вже мало просто робити щось в своїй країні, просто в емоційному плані. Мені захотілося робити щось фінансово, якось підтримувати. І перший наш виїзд був в серпні місяці. Дали концерт в Лос-Анджелесі і в Чикаго. А восени дав іще три таких концерти. Разом із нашими зірками Козловський зібрав в Америці для України сотні тисяч доларів. А в Чикаго під час аукціону продали український прапор з підписами Залужного, Зеленського та Героїв Азовсталі за рекордну суму. Увага, за 69 тисяч доларів. Але наскільки я знаю, що людина, яка купила цей прапор, а це жінка, вона вирішила цю суму округлити, вона сказала, віддаю 70. Фінансово якось, глобально, ми можемо допомагати саме тут. Говорячи про добрі справи, співак знову не може стримати сліз. І до нас одразу звернулися зі сльозами усі організатори, сказали: «Боже, дякую, що ви тут з нами, дякую, що ви приїхали підтримати нашу країну. Ми вам обіцяємо, що всі гроші будуть передані в потрібне місце».
За активну громадянську позицію та підтримку українців на День Незалежності України президент нагородив Віталія Козловського орденом за заслуги 3-го ступеня. Зізнається, коли дізнався, то здивувався і водночас не надто зрадів. Мене би втішило, якби сказали, що війна скінчилася, щоб ракети не прилітали. Всі твої колеги за тебе пораділи, зокрема вже Анжеліка Рудницька дуже незадоволена тим, що тобі вручили цей орден, що незаслужено тобі його дали. І знову ж таки згадують тобі ці поїздки до Москви у 18-му році. Ну, по-перше, в мене того ордену нема, мені його ніхто не давав. І я не спішу його брати. Ну, він мене сьогодні не зігріє, він мене сьогодні не нагодує, розумієш? Тому я був би готовий Анжеліці Рудницькій цей орден просто подарувати. Можливо, їй просто не вистачає чогось в житті, якихось відзнак. Ну от, я би її готовий був її віддати. А далі Віталій додає, за помилки минулого він готовий розплачуватися і сьогодні, бо свою неправоту визнає сповна. Я розумію, що це прилітає, напевно, справедливо. Ну тому що я тоді чинив по дебільній своїй башці, розумієш? І воно буде прилітати ще мені, напевно, в моє все життя. Так, в 18-му році я поїхав один раз в ту грьобану Москву, виступив на тому концерті дебільному на 9 травня. Чи що відбувається? Я колись підтримав Нелю Штепу, це мені прилітає досі і буде прилітати. Поперся на інтерв'ю до Сніжани Єгорової, це мені так само сьогодні прилітає. Сьогодні я інша людина. Регулярно прилітає Козловському і від його колишнього продюсера Ігоря Кондратюка, який теж прокоментував нашуміле нагородження співака. В інтерв'ю Раміні він сказав про те, що от нехай Віталік Козловський продасть цей орден і віддасть гроші мені, якраз трохи борг свій покриє. Вже 10 років пройшло, як цей маленький пуйло для мене, який кошмарить мене вже 10 років, замість того, щоб взяти свою мудрість і влаштувати своє нормальне якесь життя, а не всюди токсично розповідати коментарі про всіх, які всі довкола погані. І він зараз дає мені пораду, іди продай медаль і віддай мені гроші. Я прийду до нього, кину йому ту медаль, йому вписок, хай сам продає ту медаль і забирає собі ті гроші. Кончений. Все. І тільки мені мій тато постійно казав, що сину, блін, як мені шкода, що я ніяким чином не можу вдіяти і зробити, і допомогти якось тобі, щоб тебе не кошмарив той придурок. Нагадаємо, найближча людина співака, його тато Віталій Сергійович, якого він перевіз поближче до себе зі Львова до Києва, помер у серпні 21-го. Мама ж Віталія вже багато років проживає в Італії. Чи усвідомлює вона все, що відбувається в Україні? Чи цікавиться мама твоїм життям наразі? Мама цікавиться моїм життям і слідкує за ним. Так, сильно мене не чіпляє, тому що в мене дуже радикальний погляд проукраїнський. Але війна для мене стала дуже класним психологом, і я розумію, чому мені з червоною ниткою по життю трапляються, наприклад, там, в моєму оточенні дорослі жінки. Чому одна з перших пісень, це взагалі була пісня про маму, пісня «Чорнобривці». Це такі мої незакриті гештальти з моєю мамою. Та нині жодних образ на маму він не тримає. Навпаки, бажає побачитися з рідною людиною, аби не телефоном, а наживо розповісти їй і про Україну, і про особисте. Так сталося, що я зараз не їжджу по Європі з концертами. Може, це з часом виправиться. Я матиму з Богу, наприклад, приїхати до Риму, де я дам виступ, і паралельно в мене буде пару днів поспілкуватися з моєю мамою. Ми би підкралися до теми сьогоднішнього часу для нашої країни. Нам було би про що поговорити. Поки ж Віталій і надалі говоритиме про війну за кордоном. І щиро радіє від того, що робить справу, яка хоч і не приносить йому сьогодні грошей, але дійсно допомагає іншим. Моя місія сьогодні маленька. Приїхати, нагадати, розкрити людей, витягнути з їх кишені якомога більше грошей і поїхати в свою країну. Напевно, це сьогодні мене емоційно якось тримає.